Добрий день, вітаю наших глядачів і пропоную зустріч із Еліною Концевою, яка є головним лікарем Центру первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району. Вітаю. Доброго дня. Ось таке питання, яка ситуація, як у такі скрутні часи лікарі району виконують свої обов'язки? Я вважаю, що ситуація така ж, як і по всій Україні. Ми не є виключенням через те, що ми знаходимося в передмісті Одеси, і дуже багато людей, які працюють в місті, подорожують містом, їздять з дому на роботу. Ситуація у нас, в принципі, на помірному рівні. Лікарі справляються, але дуже хочеться зазначити, щоб пацієнти не знаходилися вдома довгий час, а все-таки зверталися до сімейного лікаря і дотримувалися всіх правил. По-перше, якщо захворіли самоізоляції, якщо ні, то все-таки протиепідемічні норми вони повинні бути на першому місці через те, що маски потрібно носити, дистанцію потрібно зберігати, мити руки теж потрібно. Це процент значний незараження на зараз коронавірусною інфекцією. Це вже не тільки рекомендації, це вже перевірене життям. Так, це правило життя на сьогодні. Через те, що настільки непередбачуваний вірус, що інколи просто людина не зможе відрізнити, чи це грип, чи це ГРВІ, чи це коронавірус. Тобто, в першу чергу, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Наразі, сьогодні у нас працюють сімейні лікарі по всім амбулаторіям, у нас працює мобільна бригада, у нас немає ніяких перешкод для забору ПЛР. Єдине, що ми працюємо згідно нового протоколу, і всі люди повинні розуміти, що ПЛР не набирається будь-кому. Це все-таки, в першу чергу, ознаки ГРВІ. Якщо є пневмонія, на сьогодні контактним особам ми не набираємо, якщо немає клінічних проявів при захворюванні коронавірусу повторно ми не набираємо, але є методи, наприклад, метод ІФА, який можна здати і перевірити, чи сформувалися імуноглобуліни G, які говорять про те, що людина переболіла і вже в неї сформувалися антитіла, і вона може виходити на роботу. Це безкоштовні і тести, і аналізи? ПЛР у нас безкоштовно. Наша мобільна бригада працює по всьому району. Ми заключили договір з Національною службою здоров'я на мобільну бригаду. Ми отримуємо кошти з Національної служби здоров'я. І ІФА наразі в районі у нас немає, через те, що це дороговартісний метод. Це в будь-якій лабораторії міста можна стати. Наскільки одна бригада має змогу виконувати свої обов'язки, встигати по території всього району? З працівником з медичним у нас працює медичний брат. Нам дуже повезло в цьому плані. Ми набираємо інколи 107-120 ПЛРів за добу. Нас дуже багато, ми можемо обслуговувати весь район. Також у нас можуть це робити всі лікарі по всім амбулаторіям. Якщо потрібно, ми набираємо і в амбулаторіях. Саме головне – звернутися до сімейного лікаря, і щоб він скерував, потрібно ПЛР чи не потрібно. Через те, що ми розуміємо, що у нас працює одна обласна лабораторія, яка безкоштовно робить ці тести. Нагрузка на неї дуже велика. Вона робить тести з усієї області і міста Одеси. Це потрібно розуміти. Всі, хто мають потребу і звертаються до лікаря, сімейного лікаря, консультує лікар? Чи всі на роботі, чи не звільнилися зараз по країні? Є така біда? Є така тенденція, на жаль. В нашому центрі не звільнялися лікарі. Я їм дуже вдячна за те, що в такий тяжкий час вони на своєму місці. Деякі лікарі у нас хворіють, у нас є така тенденція, ми заміняємо один одного. Лікарі теж такі ж звичайні люди, як і всі, вони теж можуть хворіти. На жаль, коронавірус не вибирає лікар чи просто людина не другої якоїсь професії. І хочеться просто зазначити, що вони працюють в посиленому режимі, звернень дуже багато. У нас, наприклад, там за якийсь період часу може бути 7 пневмоній зареєстровано за добу, на наступну добу може бути 20 пневмоній зареєстровано. Вони всі працюють, всі в телефонному режимі, 24/7. З одного боку, така скрутна ситуація з хворобою, а з іншого, представляю вас головним лікарем первинної допомоги Лиманського району, ми вже розуміємо, що у зв'язку з реформою децентралізації Лиманського району вже якби і немає.
як це стикується, і як реформи і зміни ось в такий важкий час пережити так, щоб пацієнти і хворі люди це не помітили. Всі знають, що у нас Лиманський район розділився, якась частина сіл відійшла до Березівського району, до Южницької громади, і буде єдиний Одеський район, який є правонаступником всього комунального майна, прав і власності Лиманського району. На сьогодні ми ж розуміємо, що громади повинні створити в себе центри первинної медико-санітарної допомоги. У них є для цього можливості. Вони повинні створити нові установи, до яких перейдуть лікарі, з якими потрібно буде перезаключити декларацію і підписати договір з Національною службою здоров'я. На сьогодні поки що ми розробили програми для кожної громади, програми здоров'я. Такі програми працювали вже в Візірській ОТГ в цьому році, в минулому році і в цьому році Красносільська ОТГ. Ми працюємо за цими програмами, де виділяються кошти на пільгові групи населення, на оплату комунальних послуг. Ми підписуємо прямі договори з громадами і працюємо по цим договорам. На сьогодні розроблено, і ми вже надіслали на всі новостворені громади програми, де є розрахунки, які відповідають їхнім громадам, їхнім потребам. Це вже рішення за громадами, як надалі вони будуть приймати ці програми на сесіях своїх ОТГ. Тобто забезпечення здоров'я жителів і мешканців громади – це вже справа самої громади? І фінансування теж, в якої частині громада фінансує, і чи фінансує ще щось держава? У нас є державні програми. Ну, по-перше, у нас є підписаний договір з Національною службою здоров'я. На наступний рік ми теж плануємо підписати договір з Національною службою здоров'я. В якому складі поки що не можу вам відповісти через те, що вирішуються ці питання. Але заробітну плату ми будемо отримувати з Національної служби здоров'я фінансуватися. Комунальні платежі за законом, в принципі, підлягають відшкодуванню з місцевих бюджетів, тобто з бюджетів ОТГ. І також пільгова група населення. Ми в минулому році, в цьому році, ми фінансувалися з районного бюджету, тобто люди мали змогу отримати памперси, якісь пільгові медикаменти, інсуліни, якщо нам не вистачало державних коштів. Є програма інсуліни, які ми отримували з державного бюджету, якщо не вистачало, через те, що кількість пацієнтів збільшується, то ми платили з місцевого бюджету. На сьогодні це все лягає на фінансування ОТГ. Тобто пільгові, комунальні, все, крім зарплати і невідкладної допомоги. Я розумію, що це питання не для вас, але спроможних громад в Україні не так багато. Так, згодна з вами. І що ж буде з громадами, які не спроможні оплатити якісь свої нагальні нужди? Ми створилися як комунальне некомерційне підприємство. Якусь частину буде покривати Національна служба здоров'я. Це може бути зарплата, це може бути невідкладна допомога, медикаменти. Якась частина може покриє ОТГ, а все інше – це розвиток закладу комунального некомерційного підприємства, якісь платні відносини, послуги з підприємствами більш такими фінансово спроможними. Тобто все це ще на етапі формування, і поки що багато є питань, на які, мабуть, немає відповідей. Так. Поки ось такий процес. Наскільки затягнеться? Чи є якісь рамки виконання цих планів? Я думаю, що кожна громада, по-перше, повинна вирішити для себе, що є основним пріоритетом в їхньому розвитку. Я вважаю все-таки, що медицина і освіта – це основні напрямки, які повинні розвиватися в громадах. І медицину залишити без фінансування – це велика помилка через те, що мешканці, в першу чергу, повинні бути здоровими і освітніми. Формуватися, як воно буде, кожна громада вирішує для себе. Це не дуже простий процес. Він може затягнутися через те, що, по-перше, громада повинна прийняти рішення сесії, потім об'явити конкурс на керівника комунального некомерційного підприємства, затвердити, отримати реєстрацію, отримати ліцензію і вже потім, підписуючи договір з Національною службою здоров'я, перезадекларовувати своє населення. Це не такий швидкий процес, але думаю, що через півроку вже всі повинні підійти до цього дуже так і обізнано, і
свідомо. Тобто ми зараз побачимо, як у громаді відносяться до здоров'я і до життя своїх громадян. Да? Якщо питання медичні будуть у пріоритеті. Але що цікаво, комунальні послуги, оплата лікарів, це зрозуміло. Але наскільки буде необхідне обладнання в громадах? Це якось держава забезпечує? У 2018 році, коли ми підписували договір з Національною службою здоров'я, саме головною умовою було це оснащення. Є такий наказ 148 МОЗу України, згідно якого центр повинен бути забезпечений оснащенням. Ми підготувалися до цього дуже виважено, і ми, в принципі, закупили оснащення, все, яке повинно бути в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Наприклад, там УЗД-обстеження, вузькі спеціалісти, лісти, це вже пріоритет другого рівня, але це не означає, що в центрі не може цього бути. В деяких громадах, наприклад, в Візірській громаді, в амбулаторіях, в першотравневому, у нас є УЗД-апарат. На жаль, зараз ми не можемо проводити ці обстеження через те, що у нас немає спеціаліста. Я думаю, що такі спроможні громади, наприклад, Візірська громада, вони планують в себе розвиток медицини, і в них є УЗД, я думаю, спеціалістам буде працювати. Зараз у Визирській громаді через деякий час ми будемо на відкритті нового приміщення амбулаторії. Перспективи, які вони, як вам здається? Це буде дуже такий гарний крок до поліпшення медицини. Наскільки я знаю, що в Візірській громаді в них прийнято рішення про відкриття центру первинної медико-санітарної допомоги організацією і об'явлено конкурс на керівника цього центру. Побачимо, якщо буде можливість, то амбулаторія буде працювати. Там ж не одна амбулаторія в громаді. Це амбулаторія село Візірка, амбулаторія село Першотравневе, і є ФАПи по тим населеним пунктам, наприклад, які приєдналися зараз, які були, це село Любополь, село Калинівка, село Кордон і Дмитрівка, у них кругом є ФАПи, Нововільшанка. Тобто, можливо, організувати, наприклад, там виїзди лікарів на ці ФАПи, зазначати якісь дні, і це буде для поліпшення і для кращого обслуговування населення. Чим відрізняється амбулаторія від центру первинної медико-санітарної допомоги? Центр первинної медико-санітарної допомоги – це юридична особа. Амбулаторія є підрозділом центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто амбулаторія не може вирішувати якісь юридичні питання, підписувати договори і існувати самостійно без центру. Тобто це крок ось такий для умов розвитку медицини у громаді. Так. І, мабуть, не всяка громада буде створювати ось такий центр. Це тільки спроможні громади, да? Думаю, які бачать спроможні перспективи розвитку медицини. Да, ну, думаю, це буде правильним кроком, якщо буде залучення вузьких спеціалістів до обслуговування, якщо це буде все-таки якийсь тандем первинної медицини і вторинної медицини, якщо буде там амбулаторно-поліклінічна робота, допомога і такий напрямок. Взагалі, первинна медицина, сімейні лікарі, ми спрямовуємо до вузьких спеціалістів, якщо потрібна якась більш конкретна консультація. І якщо там буде все на місці, якщо ці лікарі будуть мати змогу виїжджати, консультувати, це буде дуже добре для населення, вважаю. Ну, наприкінці програми дуже хочу попросити вас, виходячи із досвіду роботи ось таких умовах панування коронавірусної інфекції, все ж таки, які рекомендації для жителів, для пацієнтів ваших, для всіх, хто хоче зберегти здоров'я? По-перше, потрібно сказати, що маска вберігає. Хто б що не говорив, але все-таки потрібно носити, через те, що на зараз настільки поширеність коронавірусу у нас в країні, що ми не знаємо до кінця, хто хворий, хто не хворий. Деякі люди можуть безсимптомно переболіти, а деякі люди несвідомо до цього відносяться і не завжди думають про своїх близьких або людей, які їх оточують. По-перше, маска. По-друге, дистанція. По-третє, мийте руки. Це дуже важливо для того, щоб не занести вірус на слизові оболонки вашого організму. По-друге, це якщо вже людина захворіла, потрібно все-таки знаходитися вдома, дотримуватись цих правил карантину, щоб не наражати на безпеку других людей. І по-третє, обов'язково, якщо у вас є якісь скарги, симптоми, ГРВІ, зверніться до лікаря. Лікар краще знає прояви коронавірусу
і він вам порадить, що вам потрібно робити. Дякую за участь у програмі. Сьогодні нашою співрозмовницею була Еліна Концева, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району. Дякую, бувайте здорові!